Шановний Володимире Михайловичу, шановні колеги, шановні українці, ось я хочу показати вам святу українську землю, якою зараз збираються торгувати. Я хочу спитати міністра Присяжнюка. Пане міністр, коли ви востаннє босими ногами ходили по цій землі? Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи! Бо якби ви знали землю, якби ви любили землю, якби ви цінували цю землю, якби ви на ній виросли, ви б ніколи, да як треба, і з'їмо українську землю, але нікому не віддамо. Ви б ніколи її нікому не продали. Оцю священну українську землю фашисти під час війни ешелонами вивозили в Німеччину. Бо вони знали її ціну. Вони з нашої рідної України дві найважливіші речі забирали. Землю і людей гнали в рабство. Дітей війни, яким ми сьогодні нічого не даємо. Вони забирали землю і забирали наших людей. Найбільше багатство України. Ми сьогодні роздаємо його просто так. Бо комусь із олігархів, які сьогодні при владі, захотілося мільярди покласти собі до кишені. Колись, на початку 90-х, кожному з нас роздали ваучери і сказали, що ми володіємо часткою державної власності. У підсумку десятки сімей, десяток сімей із мільярдами у журналі Forbes і мільйони українських громадян зубожілі, за межею бідності, не мають чим дітей годувати, не мають чим сім'ю утримувати, не мають ні роботи, ні зарплати, ні перспективи в цій країні і хочуть втекти за кордон. От до чого довела приватизація. Тепер ви, розпродуючи оцю землю, ви хочете мільйони українських селян пустити по світу з простягнутою рукою. Ви хочете мільйони українських селян, позбавивши їх оцієї святої землі, ви хочете їх перетворити на батраків, які будуть хазяйнувати на пана, і які не матимуть навіть те, що було при царях. І тому ви, замість того, щоб запропонувати для села нову економічну політику, яка дасть можливість відродити українське село, ви пішли шляхом продажу землі, обезземелення селян, перетворення їх на кріпаків. Ви пішли шляхом зради України, бо той, хто продає землю, той зраджує Україну, той зраджує український народ, той позбавляє нас перспективи. Господь Бог нам дав цю землю. Тисячі років за цю священну землю лилася кров українців. Мільйони людей полягли, захищаючи цю землю. А сьогодні ми без бою за якісь пусті папірці ми її віддаємо. Для чого? Для того, щоб збагатити ще десяток сімей? От для чого робиться ця афера. І всі розмови, пане міністр, питання ваги держави, життя держави, питання, яке окошиться на тисячах поколінь українців, питання, яке змінює геостратегічне положення України в світі і в Європі. А ви смієтеся, а ви розглядаєте його вночі, а наша найдемократичніша преса відсутня і не показує, як дерибаниться країна, як знищується селянство, як знищується український нарід. Адже коли немає землі, коли немає мови, немає української нації. Нас намагалися позбавити мови, не вдалося. Сьогодні в нас забирають землю. Українці без землі – це перекотиполе. Це не буде нації. І той злочин, на який ви сьогодні йдете, пропонуючи торгувати цією землею, ви приводите до того, що зникне Україна із карти світу. Бо земля, де могили наших предків, де наше багатотисячне коріння від Київської Русі, ця земля не може продаватися.
Ми повинні господарювати на цій землі лише на умовах оренди. Беріть приклад з Ізраїлю, не найдурніші люди. 95% ізраїльської землі у державній власності. Вони нікому ні п'яді землі не віддають. Вони розуміють стратегічне значення землі. І в них 60% території – це не чорнозем, наш славетний на весь світ чорнозем, а це пісок. І вони на тому піску тричі в рік збирають врожаї. А ми давимося єгипетською картоплею і китайською гречкою, маючи отаку славетну землю, яку їсти можна, на хліб намазувати і їсти замість чорної ікри і масла. От куди можна нашу землю. А ви її задаром пропонуєте віддати для того, щоб ваші олігархи збагатились. Тому мій наказ уряду від мільйонів українських селян, які сьогодні дивляться трансляцію, і коли ви кричите, питань немає, давайте швиденько, як ви можете, питання долі України, долі українського селянства, як ви можете розглядати швиденько, без обговорення, тихцем і якнайшвидше. Це злочин проти України. І тому я звертаюсь до уряду. Ви не землею маєте торгувати. Ви маєте торгувати продукцією, яку ви вирощуєте на цій землі, товаром. Арабським Еміратам Бог дав, Аллах дав нафту, а Україні Господь Бог дав землю. Так нафта сьогодні є, а завтра її не буде. А земля, коли нею правильно розпоряджатися, коли її цінити, коли її любити, ця земля годуватиме тисячі нас років. Сотні покоління українців на цій землі житимуть, годуватимуть себе і свої сім'ї. А ви пропонуєте позбавити їх землі. Ви пропонуєте залишити їх без нічого. Ви пропонуєте їм їсти єгипетську картоплю, китайську гречку, турецькі огірки, помідори і бразильські яблука. Замість того, щоб ми все це виробляли і півсвіту цим годували. Сьогодні в світі 7 мільярдів людей. Мільярди з них щороку не доїдає. Сотні мільйонів помирають від голоду. Ось наш шанс, який дає Господь, стати на ноги, підняти країну, відродити нашу неньку, нагодувавши цей мільярд з оцієї землі, виростивши пшеницю, виростивши буряки, картоплю чернігівську, херсонську пшеницю, полтавські галушки і все, чим багата наша рідна земля, яблука тощо. А ми замість того, щоб продавати свій товар, збагачувати людей, наших селян, наповнювати бюджет, ми вирішили продати нашу золоту курку, нашу рідну священну землю. Ганьба вам, злочинці ви, перед Богом, перед історією і перед українським народом. І тому я кажу, я звертаюся, якщо уряд не знає, що треба робити з цією землею, я вам підкажу, що робити. Є кілька найважливіших речей, які чекають від вас селяни. Перше – це обмеження доступу імпорту в країну, щоб ми мали можливість продавати свою сільгосппродукцію, щоб наші селяни заробляли гроші, а не ми давимося імпортним непотрібом і годуємо їхніх селян, а наші ходять з просягнутою рукою. Друге – це радикальне обмеження податків для селян. Сьогодні селяни платять неймовірні податки, олігархи податків не платять, а селяни останню шкуру з них стягують за ту продукцію, яку вони виростять. Тому уряд має радикально знизити податки. І третє – радикальне зниження процентних ставок по кредитах. Сьогодні селяни не можуть взяти кредит дешевше, ніж під 30% річних, а їхні єгипетські колеги-селяни під 3% беруть. І тому єгипетська картопля завезена за 3,9 земель, де дешевша від нашої картоплі, яку ми вирощуємо у себе вдома. Вирішення цієї проблеми в радикальному зниженні кредитів, процентних ставок, щоб наші селяни мали можливість брати дешеві кредити, продавати, вирощувати і продавати свою продукцію, годувати свої сім'ї, підтримувати своїх дітей, з упевненістю дивитися в завтрашній день. От що ми маємо зробити парламент. А продати землю великого розуму не
треба. Але продаж землі – це зрада. І я звертаюся до всіх, хто присутній в цьому залі. Якщо ви думаєте про прийдешні покоління українців, а не лише про власну кишеню, якщо ви думаєте про Україну, а не про власні інтереси, ні в якому разі, ні п'яді землі нашої рідної ми не повинні нікому віддати. Слава Україні! Шановні колеги, прошу записатися на запитання до доповідача. Заберіть, будь ласка, я прошу вас. Заберіть, я вас прошу. Так. Будь ласка, Анатолій Матвієнко. Українська республіканська партія «Собор», блок «Наша Україна», «Народна самооборона». Олеже Валерійовичу, я зрозумів, що ви просто своїм законопроектом пропонуєте продовжити мораторій і не допускати ніякого ринку землі. Стосовно цієї позиції, можна було б з вами погодитися, якби те, що ми маємо сьогодні, і динаміка катастрофи, руйнації всього, що називається селом і сільськогосподарським виробництвом, була така, яка би нас задовільняла. А якщо вона нас не задовільняє, то виникає запитання, що робити. Ви в своїх гаслах щось сказали, але чому ви не запропонуєте альтернативний механізм? Як нам рятувати сьогодні село, оскільки, дякуючи в лапках мораторію, воно грабується темпами небаченими? Дякую за увагу. Дякую, пане Анатолій. Село гине не через мораторій, а село гине через те, що селяни не мають можливості продати свою продукцію, вони не мають можливості взяти дешеві кредити, щоб виростити її, і щоб її собі вартість була нижча, ніж в імпортної продукції. Село гине від високих податків, які три шкури з тих селян стягують. Село гине від того, що уряд завозив в Україну польське молоко, так зване, а наших корів під ніж пускають. У мене перший запис моїй трудовій книжці «Скотник колгоспу «Прогрес», село Лизівка Білокуракінського району Ворошилоградської області. Я малий діддомівський хлопець, пас корів і телят, із двох ферм їх ганяв на Донбасі. Сьогодні немає ні ферм, ні корів, ні телят. І сіл немає. От із-за чого гине село, із-за політики влади, яку проводить. І влада продаж землі не вирішує проблеми відродження села. Продаж землі дає можливість збагатитися одиницям і мільйонам українських селян ходити батраками, і як були убогими, так і ходитимуть убогими і вони, і їхні діти. Іван Заєць, фракція «Наша Україна» народна. Іван Заєць, Українська народна партія. Пане Олеже, ті, хто пропонують сьогодні без підготовки вводити ринок землі, зрозуміло, що вони розглядають місію землі, призначення землі вульгарно. Як лише звичайний собі товар, як автомобіль чи квартира. Що хочу з ним, те роблю. Сьогодні філософи світові розглядають місію землі значно ширше. Це є просторова база нації, це є джерело традиції і звичаю, це є головний ресурс економіки, багато-багато інших речей. Як ви вважаєте, чи можна сьогодні в умовах кризи, де немає справжньої вартості ціни, де сьогодні паперових доларів скільки хочеш, можна продавати землю? Чи все-таки треба врешті-решт навести лад у нашій економіці, мати справжню оцінку землі, а потім уже думати, вводити чи не вводити? Чи не вважаєте ви, що сьогоднішня ідеологія – це ідеологія фінансових спекуляцій українською землею? Це ідеологія збагачення деяких людей і обезземелення. Я абсолютно згоден з вами, пане Іван Заєць. Але до того ж я хотів би додати. На превеликий жаль, сьогодні при владі в Україні, і в цьому парламенті, і на президентській посаді, і в уряді перебувають політики, які дбають лише про власне реноме і про сьогоднішній день. Вони не бачать далі свого носа. Вони не можуть прорахувати наслідки своїх кроків на 5, на 10, на 100 років уперед. На це здатні лише державні діячі. Люди, які бачать майбутнє. А
майбутнє України лише з українською землею. Подивіться, що робиться в геополітиці. Подивіться, які створюються простори геополітичні. Які йдуть війни, невже на вашій пам'яті останні війни? Ірак, Лівія, зараз Сирія, інші. Невже нічого вам не говорить, що війна йде в світі зараз за ресурси? Земля – це найцінніший ресурс, який є сьогодні в світі, який не зрівняний ні з золотом, ні з нафтою, ні з чим на світі. І ми сьогодні за даром віддаємо цей ресурс. От проблема, що люди не бачать цього. Сліпці –